Радий вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини», в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Херсонській області провели рейд «Безпечне житло» в Олешківському районі, як у найбільш пожежонебезпечному. Вперше у Херсоні відкрилась виставка графіки вихованців навчально-естетичного комплексу «Художня школа». Експозиція «Тільки олівець» демонструється у галереї «Синій кіт». У Херсоні відкрилося кафе для велолюбителів. Тут господарі двоколісного транспорту можуть без побоювання припаркувати його біля закладу та відпочити за філіжанкою кави. Сьогодні у Херсоні відбулися змагання «Козацький двобій» серед дорослих та юнаків. За перемогу у відкритому обласному турнірі змагалися 120 хлопців і дівчат. А зараз про це та інше детальніше. Співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Херсонській області провели рейд «Безпечне житло» в Олешківському районі, як у найбільш пожежонебезпечному. З рятувальниками вирушила наша знімальна група. І сьогодні жителі області говорять про пожежу у Берлівці Олешківського району, в якій напередодні водохреща загинуло троє дітей. Пані Перерва наводить цифри. З початку року в області сталося 170 пожеж, жертвами яких стали 15 людей. Більше місяця тому у нас трапився трагічний випадок із загибелью неповнолітніх дітей. В селищі міського типу Брилівка загинули троє діток, це дівчинка і два хлопчики, там по 5 і по 2 роки майже. І тому ми сьогодні вирішили звернутися саме до таких верств населення, які виховують дітей під опікою, будинки сімейні, які беруть дітей для себе на виховання, багатодітні сім'ї. І не залишили осторонь і людей, які є одиноко проживаючими похилого віку. Щоб нагадати землякам про необхідність бути обережними з опалювальними приладами, рятувальники вирушають в рейд. Під особливим контролем – літні люди, які мешкають самі. У нас такі листовочки. Почитайте, тут правила пожежної безпеки є. Дома, щоб не користувалися там свічками, там дуже обережно. Електроприбори там різні у вас є? Все нормально. Все нормально? Ну і добренько. Клавдії Самсонівні 80 років, вона живе одна. В квартирі тепло, додаткове опалення вона не використовує, запевнила жінка. Конвектор, дві кімнати вигріває конвектор. Ну, я дуже така щепетлива, кругом нічого. Поки кушати не сварю, не виходжу з кухні, щоб газ позакривати. Годи ж уже 80 років. Олешківський район на першому місці за кількістю пожеж. З початку року їх було 9. Причини різні. Олешківський район лише на третину газифікований, і в нас дуже багато сел, які взагалі не газифіковані, і тому там користуються пічним опаленням. Але я хочу сказати, що не завжди пічне опалення стає причинами пожеж. Елементарні, знаєте, такі недотримання правил пожежної безпеки в побуті – це обігрівачі, залишені сірники з дітьми в кімнаті, діти починають гратися, електромережі несправні. Тому дуже широкий аспект тих моментів, які впливають власне на пожежну безпеку. Про правила пожежної безпеки треба розказати дітям. У дитячому будинку сімейного типу нас запевняють, що завжди дотримуються інструкцій. І в школі, і вдома ми постійно напоминаємо. Якщо уходять діти на канікули, то в школі їм прямо пам'ятники в дневник клеять, як правила безпечності. На канікулах. Тут теж тепло. Електрообігрівач майже не вмикають. Нельзя навішувати тряпки, тому що коли воно сильно працює, то воно може загоріться. І пожар буде. Щоб такого не було, потрібно соблюдати всі правила безпечності. Так, відвигати від предметів, таких, які можуть... Якщо відвигати від стіни, щоб нічого не відбувалося. А якщо, наприклад, там висить штора, щоб штора не загорілася, його потрібно відвигати. У родині зараз живуть семеро дітей. Старші дівчата вміють готувати. Коли я ухожу з кухні, я виключаю газ і перевіряю, щоб не було нічого включено. Все виключаю на кухні, щоб не загрівся дом. Часто пожежі трапляються у будинках з пічним опаленням. В один з таких господарі нас не пускають. Нас не пускають в дом, ми їм оставимо листовочку. Ми побачили, що у людей є пічне опалення, хотіли зайти до них, розказати їм правила, як поводитися з пічним опаленням і за ним доглядати. Але, на жаль, було помітно, що хтось вдома є, але двері нам не відчинили, на жаль. Тож ми залишили їм пам'ятку у двері. Олена Протопопова, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія».
Для вчителів Херсона організували семінар за участі гостей з Харкова. Руслан Шаламов, кандидат біологічних наук, заслужений вчитель України, презентував підручник з біології, над яким працював з командою. Він написаний з урахуванням змін у програмі природознавчих предметів та з використанням новітніх технологій. Говорили на зустрічі також про формування нової української школи, головне завдання якої – навчити учнів мислити критично. Далі про це у сюжеті Анни Коробової. Руслан Шаламов працює над створенням стандартів освіти нової української школи. Цього року він голова групи, яка оновлює програми з біології для 6-9 класів та створює нові для 10-11. Ми вперше будемо починати вчити біологію за новою, щойно складеною програмою, і вона має бути повернутою до дитини. Тобто ця програма має бути не основою знань, а основою для тих практичних навичок, які можна буде використати в подальшому житті майбутньому громадянину України і майбутньому батьку своїх майбутніх дітей. Говорив Руслан Васильович і про освітні реформи, основою яких, за його словами, має стати формування критичного мислення сучасного випускника школи. Критичне мислення сьогодні – це те, що дозволяє людині бути успішним. І без навичок критичного мислення сьогодні не можна досягти успіху навіть в повсякденному житті, не говорячи вже взагалі про життєвий успіх. І тому дуже важливо, щоб дитина в школі отримувала не знання, не основи наук, які можна там прочитати у підручниках чи знайти на сайтах, а вчилася мислити і піддавати все сумніву, знаходити правильні і адекватні рішення, тобто бути гнучкою і успішною в тому світі, який швидко змінюється. Наталя Галицька, вчитель біології, цікавиться темою розвитку критичного мислення у школярів. Такі зустрічі особисто для неї цікаві і актуальні. Такі зустрічі, вони надихають нас на те, що це потрібно робити. І критичне мислення, мені здається, це якраз буде завтрашній день, і треба цікавитися. І, в принципі, ми використовуємо певні елементи, але я для себе зрозуміла, що треба більш ширше і глибше цікавитися цією темою. Наталя Пугачова не менше 10 років спостерігає за діяльністю харківського колеги. Каже, його творчі ідеї зрозумілі і близькі їй. Я не бачу свій предмет, наприклад, біологія, щоб там не було літератури, щоб там не було історії, щоб там не було почуттів. Недаром же Вознесенский говорил прекрасные слова. Можно и не быть поэтом, но нельзя не услышать, пойми, как кричит полоска света, прищемленная дверьми. Доктор педагогічних наук, професор Херсонського державного університету Марія Пентелюк понад 30 років присвятила темі розвитку критичного мислення дітей. Вважає, що цей крок в освіті не новий, просто сьогодні створені нові умови для його реалізації. Сказати, що у нас починається нова школа, я не можу, тому що освіта в Україні дуже давня, вона нараховує понад добрих тисячу літ, ще з Київської Русі, давайте згадаємо, там уже була школа Ярослава Мудрого і так далі. Згадаємо наші козацькі школи і ту Україну періоду козаччини, коли всі були грамотні, коли навіть жінки вміли читати і писати. Про це дуже гарні є спогади. Тобто наш народ завжди творив свою школу. Анна Корбова, Володимир Муровицький, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». Вперше у Херсоні відкрилась виставка графіки вихованців навчально-естетичного комплексу «Художня школа». Експозиція «Тільки олівець» демонструється у галереї «Синій кіт». Серед перших відвідувачів була наша Світлана Піцан. «Тільки олівець» – це ретроспектива робіт різних поколінь вихованців навчально-естетичного комплексу. Тут є роботи 20-літньої давності і нещодавно написані. Це історія Херсонського дизайн-ліцею. Виставка «Малюнки олівцем» демонструється у Херсоні вперше. Це виставка унікальна, такої виставки ніколи не було. Коли ми побачили, що на основі цього учебного виростають великолепні творчі личності, які роблять композицію, які роблять пейзаж, які працюють з натюрмортом, працюють з етюдами,
Думаю, а почему бы и нет? Давайте попробуем. Мы вот попробовали и сами обалдели от того, насколько это интересно, насколько это знаково. Виставка «Тільки олівець» відкрилась до 20-ліття заснування у Херсоні дизайн-ліцею. За цей час педагоги-художники підготували багато талановитих учнів, які тепер працюють дизайнерами як в Україні, так і за кордоном. Малюнок є основою будь-якої творчості, тому що без знання малюнка неможливо зробити ніякої композиції, не знаючи анатомії, неможливо намалювати людину, природу, знання перспективи. Всі ці основи я також навчаю і маленьких діточок, і дорослих людей. Я працюю в галереях, викладаю. Звісно, приймаю участь в міжнародних виставках, картини пишу маслом. І за все це я вдячна моїм педагогам, тому що вони дали мені такий шанс, таку науку, тому що живопис – це дуже складна наука. Карандаш не є єдиним матеріалом, який може зробити рисунок. Це і уголь, і сангіна, там, і пастель. Вот. Он вибирає техніки, тобто можна просто заштрихувати, можна там авторські, там, заточити грифель і прямо грифелем пройтись. Тобто він вибирає авторські техніки. И чем более творческий художник подошел к своей работе, тем интереснее зрителю потом ее рассматривать. Кожна з цих робіт – це спільна творчість вихованців комплексу та їх викладачів. На відкритті виставки педагогам-художникам Світлані Білецькій, Тетяні Зубасі, Олені Разінковій, Олені Довгань і Ганні Файнштейн вручили подяки міського управління освіти. Мені дуже подобалася підготовка до цієї виставки. Вона була важка, але коли ми дивилися такий великий об'єм робіт, і коли всплывали роботи 10-20 літньої давності роботи, це було дуже приємно. Таке відчуття було, що ти возвращаєшся, вспоминаєш тих хлопців, з якими ти працювала. Зараз вони вже дуже взрослі. Люди, і було приємно ці спогади. Сама виставка – це така ретроспектива від самого маленького і до самих взрослих хлопців, які вчаться в нашому комплексі. Це в основному відношення чорного, білого, світлого, чорне на білому, біле на чорному. Це такий основний принцип графіки. І наскільки з історії графіки багатіші варіації і техніки, штриха, і самих варіантів навіть використання бумаги тонірованої, і карандаш може бути толщина різна, штрих – це взагалі може бути найрізнообразніший. Тому це дуже багаті можливості в цьому жанрі, в рисунку. Особливість цих малюнків у тому, що їх спеціально для виставки не готували. Це навчальні роботи, що виконувались на заняттях. Їх рівень дуже високий в тому плані, що люди працювали з натурою. З цього боку подивіться. Натура, люди. А це вже рівень майстерності кожного студента, тим більше ліцеїста, дизайну. Експозиція «Тільки олівець» триватиме до 15 березня у Херсонській галереї «Синій кіт». Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Неділя, що у народі називається м'ясопусною, добігає кінця. Завершується тиждень народних гулянь перед Великим постом. Про те, як проведжали зиму та зустрічали весну жителі Корабельного району – наступний репортаж. Учні 54-ї школи на рівні з дорослими ярмаркують. Млинці, кажуть, діти пекли не лише їхні мами, а й вони самі. У нас є бліни з варенням, були з нутелли, з твориком, банани. І наші бліни рекомендовані губкою Бобом. Мене вчила бабуся, я вчився недовго. У мене одразу це вийшло. В цьому році ми вирішили привітати жителів наших житлоселища і зробити масляну свято зустрічі весни і проводів зими саме тут, в Херсонському державному аграрному університеті, спільно з колективом цього університету, спільно з мешканцями, з громадськістю. Пробуйте подмінювати. Я пекла. Я заворачувала. А ми придумали подачу, яку можна використовувати навіть вдома. Не важливо, де ви там готуєте. Можна і вдома зробити ресторанну подачу. Просто любе солені блінчики, сладкі. Головне – інтернет і вміння. Сьогодні усі охочі могли поласувати млинцями на будь-який смак. Та все благодійне, так.
чим у вас млинці сьогодні? Млинці в нас дуже багато і різні. Є з картоплею, є у нас начинки, дивіться, які в нас. Є у нас капуста, є творог, є картошка, є шкварки. У нас дуже багато, бо дуже великий вибір. З м'ясом і сиром, і звичайні блини з сметаною. А ти з чим? Я з картошкою і з м'ясом. Поки що пробував з сиром. Блін, хороший блін. Тут я подумала, і своїми друзями вирішили. А давайте смотрелося. Ще трошки продовжимо собі життя. Ну так, давайте, я холостяк. Театральний гурток «Концерт» із новою умереткою. Будете починати? Да, немножко буду поститься. Поки варилась юшка та куліш, гості свята мали змогу долучитися до традиційних народних розваг. Раз! Раз! Давайте, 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 хто за стопа, давайте, давайте. І стоп! Здоров'я всім! Міра! На всю Україну, щоб закінчилась быстрее війна, люди не страдали. І всім хорошої масленицы, веселой і теплої весни, і радості всім. Ну, ми ще к этому не прийшли душою, так щоб делать так, як это положено. Поэтому наша сім'я поки ще ні. Взагалі, після масляної йде прощене воскресіння, так? Треба просити прощення і приймати. Також. Який настрій? Залишитись сьогодні молоді? Дуже добрий настрій. Дуже хороше свято. Дякуємо всім. На святі відбулась благодійна акція. Усі разом городяни зібрали 5553 гривні на лікування онкохворої багатодітної матері Олени Мажур. Три курси хіміотерапії, поки що так сказали лікарі, три курси хіміотерапії і надалі операція. Можливо, потрібен буде четвертий курс хіміотерапії. Поки що ми збираємо гроші саме на це. Незважаючи на холодну погоду, херсонці дочекалися найголовнішої частини свята – спалення опудала зими. Вже спалено, вже післязавтра починається Великий піст, а завтра прощене воскресіння і час просити пробачення один в одного. Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Центр культурного розвитку «Тотем» презентував херсонському глядачеві документальну виставу дослідження за мотивами п'єси Євгена Марковського «Макарони з сахаром». На виставі побувала Лідія Григорієва. Перед початком глядачі обговорюють в холі анонсовану виставу. Творчі роботи студії «Тотем» відомі херсонській публіці. Я взагалі сліджу за творчеством «Тотема». Це одні з немногих в місті Херсоні ребят, які розвивають сучасне мистецтво, роблять цікаві сучасні постановки. І, відповідно, я знала, що таке буде, тим більше на сцені. Ми якби не могли таке упустити. Да? И мы пришли группой, потому что мы тоже занимаемся современным искусством, только мы представляем танцтеатр. И нам, соответственно, интересно как зрителям, интересно как коллегам посмотреть какие-то приемы, какие-то новшества, какие-то идеи. Знаю, что еще Макс Афанасьев не робить ніколи нічого поганого. А мне, в нього все завжди цікаво. Тому я прийшла, тому що я знаю цього режисера і цю людину взагалі знаю трошки, що це дуже творча людина. Микола Левченко підкреслює особливості режисерської роботи Макса Афанасьєва. Вистава написана на основі інтерв'ю і вона буде відображати, скажімо, наші реалії, але в трошки своєрідній подачі. Так, вистави мають психологічне таке забарвлення і треба на них працювати, не просто своєрідно по-своєму дивитися їх. Так, і вони вимагають уважної роботи глядача під час вистави. В рамках проєкту «Прекаріат. Невидимі люди як основа держави» студія «Тотем» ставить перед собою завдання показати життя простих херсонців без прикрас. Чого це теплиця називається Балаган?
Тому що ми клоуни. Чого це? Ну а хто б став робити тут за такі дні? Та ще з 5 утра і до 10 вечора. І без вихідних. Ну так знали ж, куди йшли. За яйця ж ніхто не тягнув. Ну а де ще заробки? Тож. Вистава розпочинається із запізненням. У залі є вільні місця. Микола Гоманюк, керівник театральної лабораторії «Тотем», просить глядачів сісти ближче до акторів. Відеофрагменту з центру зайнятості на екрані, де шукач роботи з нової каховки презентує себе, доводить, що на сцені відображення реального життя тих, хто в пошуках робочого місця. Вони не мають стабільності, але про неї мріють. Всі історії життя. В режисерський задум гармонійно вписалась історія жінки-викладача, яка їхала із заробіток з Миколаєва 4 лютого і потрапила в серйозну аварію. Нещодавно про це писали місцеві ЗМІ. Ми знаємо, що ви стали учасником цієї аварії, попали в аварію на участку траси Миколаїв-Херсон зовсім недавно. Можете, будь ласка, поподробніше об этом розказати? Ну, так, да, к сожалению, я була учасником цієї аварії. Ну, понимаете, день как день отработали, возвращались, а уже под Херсоном автобус заглох, водитель остановил его. Я дальше толком ничего не помню. Я помню, у меня две картинки. На одной я в планшет сижу, играю, а вторая картинка, я поднимаюсь из кучи битого стекла, планшет под ногами валяется, по голове, ну я так поняла, кровь течет, а вверху сиденья висят. Грають актори в сірих костюмах. Мова суржик з нецензурними словами. Костюми було складно вигадувати, тому що ідея режисера була така, що у нас всі персонажі, вони всі в сірих костюмах. І це одночасно і така сіра маса, і одночасно це люди, які, ну такі як усі, вони, але вони хочуть виділятися. Тому ви побачите, у нас костюми такі сірі, але вони креативні. Минулого року цю виставу показали 5 разів у Херсоні, Миколаєві, Львові та Харкові. Публіка в кожному місті по-різному сприймала виставу Херсонської студії. По-перше, п'єса зроблена, вона написана суржиком. І цей суржик ми обговорювали, тому що у Львові це сприймають зовсім інакше. Миколаїв абсолютно спокійно, це сусіди, вони розмовляють так само, їм все було зрозуміло. Київ, в Києві була дивна публіка, вона дуже сміялася навіть там, де для нас були моменти трагічні, для них це було смішно. Харків була публіка дуже така, ви знаєте, така вдумлива дуже, вони розмірковували. У Львові були свої особливості сприйняття. Наприклад, коли наші герої розповідають, що вони влітку працюють у селах у Балагані, чомусь у Львові подумали, що це у Польщі, тому що з Львова всі їздять на заробітки до Польщі. А для нас робота в Балагані – це робота в Херсонській області в теплицях. Актори грають на волонтерських засадах, є й професіонали. Лідія Григорєва, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». У Херсоні відкрилося кафе для велолюбителів. Особливістю закладу є те, що господарі двоколісного транспорту можуть без побоювання припаркувати його біля закладу та відпочити за філіжанкою кави. Для дрібного ремонту є велоаптечка з необхідними інструментами. Ідея створення велоков'ярні належить Федору. Він змалку любить їздити на велосипеді і знає, з якими труднощами можна стикнутися. Тому вирішив відкрити кафе з усіма зручностями для велосипедистів. Я з раннього віку займаюся велоспортом. І от у мене така любов до велосипеду ще з дитинства. І вже пізніше я вирішив її совмістити, от зробити таке от образування кофе і велосипеда і превратити його в таку велокофейню. Внедрив в кофейню кілька таких удобних речей, наприклад, от парковки на вулиці для велосипедів. І за цими парковками можна буде, сидя в кофейні, наблюдати через одну із камер, виведених, направлених непосредственно на велосипеди. Велоков'ярня не тільки для відпочинку. Це спеціальний куточок, де можна за потреби зробити дрібний ремонт двоколісного транспорту, скориставшись велоаптечкою. Першими, хто прийшов протестувати кав'ярню, були велолюбителі. Це отлично, що у нас таке з'явилось тематичне місце. І я сподіваюся, що ми будемо
сотрудничать, нас уже приглашали на какие-то встречи, если нужно что-то обсудить, чтобы мы могли здесь собираться, обсуждать. И даже вне контекста велосипеда это очень круто, что есть такое вот тематическое мероприятие, которое вот просто само по себе появилось. И ну, мы как велосипедисты, конечно, долго этого ждали. Я думаю, такие заведения, безусловно, нужны, потому что как бы некая точка, где будут съезжаться вся местная велотусовка, общаться, знакомиться, ну, просто отдыхать. Я очень люблю кататься на велосипедах, и это очень круто, что у нас появилось такое кафе, где можно оставить свой велосипед и заказать себе кофе, и просто сидеть и смотреть на экран и видеть, что с твоим велосипедом все в порядке. И мне кажется, это очень круто, что наш город развивается, идет вперед, и открывается все новые и новые, и очень крутые кафешки. У Федора багато планів щодо розвитку кав'ярні. Незабаром запрацює пункт прокату велосипедів. Хотів би організовувати тематичні зустрічі, майстер-класи та просвітницькі вечори для любителів їзди на велосипеді. Ольга Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Сьогодні у Херсоні відбулися змагання «Козацький двобій» серед дорослих та юнаків. За перемогу у відкритому обласному турнірі змагалися 120 хлопців і дівчат. А всі разом боролись за місце у команді, яка у березні представлятиме Херсонщину на Кубку України. Відкритий обласний турнір – путівка на змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Козацький двобій – це офіційний вид спорту, який поєднує в собі елементи рукопашного бою та боротьби. Есть и девочки, есть и мальчики, и взрослые, и маленькие. Все собрали сегодня здесь для того, чтобы проверить свои силы, посмотреть после Нового года, после праздников, как раз войти в ритм и уже включиться в график календарных соревнований. Дети собрались со Скадовска, с Херсона, с Голой Пристани, с Рюбинска, в общем, со всех уголков нашей области, для того, чтобы принять участие, проверить свои силы и отобраться на следующие чемпионаты. В обласному турнірі краще за інших проявили себе борці із спортивних клубів «Катран», «Скиф», «Ратібор». Своїм виступом задоволена Тетяна. В розділі «Тан-двобій» у дівчини перше місце. Показати гарний результат, говорить спортсменка, вдалося завдяки наполегливим щоденним тренуванням. Я сегодня выступала по тан-двобою. Тан-двобой – это демонстрация технических комплексов, это показывается наработанная тобой техника, чтобы ты показал, насколько ты готов. Вот ты, что ты вот знаешь приемы, что ты можешь ну, владеть ими свободно. Оно очень важно в этом сегодня. Я считаю, что я сегодня получила ну, достаточное количество баллов. Мы очень долго к этому шли и очень долго готовились. У складі 6 чоловік на обласний відкритий турнір приїхала команда зі Скадовська. Незважаючи на те, що спортсмени тренуються декілька місяців, вони показали гарний результат. Своїми підопічними тренер Андрій Шуляк задоволений, оскільки додому повезуть 3 срібні медалі. Наша команда готова до бою, добре готувались до змагань, будемо пробувати. Вперше на килим вийшов Дмитро Пак. Він тренується півтора місяця, тому, зізнається хлопець, перед виходом хвилювався. Це вдалося в знаки. Дмитро не отримав призового місця, але судді відзначили його старання грамотою. Воля до перемоги. Переживаю дуже. У мене, ну, я от їхав, у мене ноги тряслись дуже. Навіть зараз такі неймовірні емоції. Наступним великим змаганням стане Кубок України, що відбудеться в березні в Сумах. Наше місто у цьому турнірі представлятимуть 30 спортсменів різних вікових та вагових категоріях. Ольга Швидка, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». А на цьому наш випуск завершено. До побачення і приємних вихідних.